Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Марія Трибушенко. І про найголовніше просто зараз. Залиште будинок, загроза вибуху. Таким повідомленням розбудили сьогодні вночі мешканців кількох багатоповерхівок Дніпра. Гасив пожежі, рятував з вогню людей. Ростислав Бельмас віддав службі в ДСНС понад 30 років. Тепер передає багатий досвід молоді. Оприскали амброзія в Каматозі. У Дніпрі по-новому борються з алергенною рослиною. Мурали на стінах, під мостами і на парканах Дніпра. Проте не всі з них – мистецтво. Як відрізнити красу від вандалізму? І про це та інше більш детально. Нові цифри ковід-статистики, нові обмеження. Недуга шириться країною, тож Кабмін затвердив зміни до карантинних правил. Відтак, при введенні локдауну вакциновані громадяни матимуть низку привілеїв. Насамперед, державі запроваджують два ковід-сертифікати. Жовтий – для тих, хто отримав одне щеплення, і зелений, що означатиме повну вакцинацію. Документ також міститиме інформацію про ПЛР-тести і одужання від коронавірусу. Щодо роботи кінотеатрів, кафе-спортзалів, то в жовтій зоні вони працюватимуть, якщо там будуть імунізовані 80% співробітників. У червоній зоні відкриватимуть двері лише ті, де персонал вакцинований двома дозами 100%. Сертифікати про щеплення повинні також мати відвідувачі. Нові норми набудуть чинності за тиждень після публікації документа. Задачі дві – врятувати людей і не дати впасти економіці. Чим це можна зробити? Вакцинацією. Чи потрібен нам локдаун? Якщо всі вакцинуються свідомо і відповідально до цього підходять, не потрібен. Чи локдаун вплине на економіку? Вплине. Ми не хочемо, щоб економіка... Ми тільки набрали темп зростання, хороший темп. Ми хочемо його зберегти. Тому я буду раз за разом закликати українців, закликати людей вакцинуватися, не переживати. Вакцини, які є в Україні, надійні, ефективні і безпечні. Щотижня в Україні щеплять десь 1 мільйон людей. Загалом на сьогодні імунізували понад 10,5 мільйонів українців. З них дві дози препарату отримали майже 5 мільйонів. Це 25% від загального числа дорослого населення. До кінця року планують вакцинувати всіх. Кажуть, з нинішніми темпами це можливо. На Дніпропетровщині на сьогодні зробили майже 1 мільйон щеплень від коронавірусу. І кількість охочих захистити себе від недуги збільшується. Повідомили на щотижневому брифінгу в облдержадміністрації. Зокрема, двома дозами імунізувалися понад 426 тисяч мешканців області, і цифри змінюються щодня. Нині в регіоні працюють 30 пунктів масової вакцинації та 219 стаціонарних пунктів щеплення. Звернутися туди може кожен повнолітній мешканець регіону, вакцина на вибір. Перше щеплення роблять зараз препаратами Комірнаті від Pfizer Biotech, AstraZeneca або CoronaVac. На сьогодні у нас останній день ревакцинації вакциною Moderna. В наявності достатня кількість коронаваку, AstraZeneca і Комірнаті Pfizer. Тому, будь ласка, я ще раз всіх запрошую. Вакцинація – це єдиний спосіб запобігти тяжкому перебігу хвороби та смертельним випадкам. Вакцинуйтеся всі, хто старше 18 років, а також діти та вагітні відповідно до показань лікарів. Виходьте, ваш будинок замінований. Таке почули у першій ночі від правоохоронців та рятувальників мешканці багатоповерхівок по вулиці Гоголя-1 та Вернацького, 13. Поліція отримала повідомлення, що в цих житлових будинках та у двох кафе по проспекту Яворницького буде теракт. Але більшість мешканців евакуюватися відмовилися. Аби убезпечити людей, газ одразу перекрили, а піротехніки почали шукати у приміщеннях вибухівку. Однак нічого не знайшли. За даними Дніпровського відділку поліції, правоохоронці порушили кримінальне провадження та розшукують горе-мінера. Втім, мешканцям й досі не поновили газопостачання. Наші спеціалісти повинні обов'язково провести поквартирний осмотр внутріквартирних систем газоснабження і газового обладнання, яке встановлено у жильців. Якщо нету доступа хотя бы в одну квартиру для проведения визуального осмотра,
то контрольная опрессовка выполнена быть не может, и, соответственно, пуск газа мы выполнить не можем. Все возмущены этим, но и более того, усложняет же ситуацию то, что далеко не в каждую квартиру удастся сразу получить доступ. То есть здесь огромное количество квартир арендуется, снимается. Есть квартиры, которые, допустим, принадлежат людям, которые находятся за границей. И предоставить доступ прямо здесь и прямо сейчас сотрудникам Днепрогаза просто не является возможным. 17 вересня українські рятувальники відзначатимуть професійне свято. До Дня мужніх і рішучих наша Вікторія Вахрушина підготувала серію сюжетів про героїв, чиї обличчя приховані під шоломами. Ми розпочнемо з Ростислава Васильовича Бельмаса. Він понад 30 років рятував життя та приборкував вогонь. Наразі чоловік вже на пенсії, однак покинути справу життя не зміг. І хоч на виклики вже не виїжджає, знайшов чим зайнятися. Ділиться своїм безцінним досвідом з молодими. Ось так з тренування розпочинає кожний свій ранок Ростислав Васильович. Бадьорість духу не втратив навіть у свої 55 років. Понад три десятиліття він провів у лавах рятувальників і тепер, каже, є чим поділитися з молоддю. Зараз тренує хлопців та дівчат до всеукраїнських змагань. Прийшов я простим пожарним, пройшов багато етапів, був інспектором, і начальником караула, і начальником команди. Ну, багато було у мене должностей. На даний момент я вже знаходжуся як ветеран, я заслужений ветеран, на пенсії. Ну, продовжую, будемо так говорити, начатое діло по сьогоднішній день. Досвідчений в гарній фізичній формі та з жорстким підходом до навчання. Так характеризують свого наставника молоді рятувальники, яких тренує Бельмас. Под его руководством мы прогрессируем, занимали мы, сначала мы были, без него мы были 15-е, с ним мы стали потом 8-е, 5-е, 3-е и вот последние соревнования 2-е. Методика жесткого воспитания, потом, когда мы занимаем хорошее место, он нас, конечно, благодарит, хвалит, целует, обнимает, а так, да, он старается жестко с нами. Справу життя Ростислав Бельмас обрав ще з маличку, розповідає Ріс, поряд із пожежною частиною і майже щодня спостерігав за тренуваннями героїв. Тож вибір професії був очевидний. Палаючи будинки, склади, поля, каже, на службі пережив зі своєю командою чимало. Про перші виклики та хвилювання, згадує, немов це було вчора. Коли з'явилися тільки газові установки, газонаповнительні станції, і от пам'ятаю, ми виїхали в составі відділення на эту чрезвычайную ситуацию, и я увидел пазик горящий с 8 баллонами наверху. Тогда еще было для всех это ново, но тем не менее я понимал, чем это грозит. Рух – це життя, все інше – гальмування. Я друге не вітаю, а тільки йду вперед. З таким гаслом чоловік крокує по життю ще зі студентських років. І за більш як 30 років, що присвятив приборканню вогню. Каже, жодного разу не пошкодував про свій вибір. Я, мабуть, судьбі благодарен тому, що моя життя так сложилась, свела іменно з такими от бойцами, которые на пролом идут, не боятся огня. Ну, это стихия. Я, когда сажусь в машину, у меня мурашки идут по коже, потому что это доставляет мне, так говорится, много адреналина. Ще зі студентських років гріє душу рятувальника і його хобі. Ростислав Бельмас грає на гітарі та пише пісні. Каже, це його надихає та розслабляє. Жалко, що, звісно, часу не вистачає, тому що творчество настає тоді, коли от йде таке от внутрішнє воодушевлення. Но жаль, что не всегда хватает именно в это время взять ручку и блокнот и записать, накидать какие-то слова. Ростислав Васильович – автор більш як десятка пісень. І майже всі вони про нелегкі робочі будні рятувальників. По штурмовки до самого неба, добежать за 12 секунд. Эти парни в бойовках, они да еще требования слукавят и не подведут. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
Цвітв'яне насіння не дозріває. У Дніпрі по-новому борються з амброзією. Роблять це за допомогою хімікату. Торік його випробовували у чаплях, тепер новим препаратом оприскують алергенну траву по всьому місту. Від нього гине лише карантинна рослина. Для всіх інших та людей він цілком безпечний. Препаратом обробляють зарості амброзії, передусім поблизу дитсадків, шкіл та лікарень міста. Як це роблять, бачили наші журналісти. Співробітники 401-го дитсадка страждають від алергії на амброзію, говорить керівниця закладу Тетяна Мущенко. На території садочку, каже, її косять. А ось навпроти будівлі все заросло алергенною травою. Нині сюди прийшли комунальники. Амброзію, що саме зараз квітне, знищують хімічним препаратом. Амброзії багато і багато на прилеглої території. Біля закладу все, що в наших силах ми все знищуємо, прибираємо механічним способом. А тут дуже доцільно, коли приїхали і приберуть нам таким способом всю амброзію, і ми не будемо бачити і чути ні запах, ні пильцу. Так, по-новому в ВНД районі Дніпра планують позбутися амброзії довкола шкіл, лікарень та дитсадків. Загалом по місту поблизу медичних та освітніх закладів препаратом вже обробили за 10 гектарів. Хімікат український. Для інших рослин, людей та тварин він цілком безпечний, кажуть фахівці. Це є нешкідливий метод. Препарат на основі мінеральних солей. Отримав висновки санітарної експертизи. Немає впливу ні на ґрунти, ні на навколишнє середовище, ні на... Навіть вони перевіряли, ця фірма перевіряла навіть на вплив на черв'ячки, які є в ґрунті, на живі організми. Амброзія ж від цього препарату одразу в'яне та засихає. Хімікат знищує не лише її суцвіття та пилок, а й насіння. Це перший препарат, який дозволений до використання в населених пунктах і діючи контактним способом, дозволяє на пізній фазі боротися з амброзією, зупиняти генерацію пилку і утворення насіння. Інші препарати гербіцидної групи, токсичної групи, які не можна використовувати в містах, але окрім цього, вони не діють так, як діє препарат. І вони вже не ефективні на даній стадії, коли рослина вже виросла. До кінця вересня комунальники планують обробити гектарів зо 20. Доросте алергенна трава. Деякі території навіть двічі. На це з міської скарбниці виділили майже 1,5 мільйона гривень. Загалом по місту потрібно оприскати понад 150 гектарів. У міськраді сподіваються зробити це поступово, десь за 3 роки. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Прагнуть долетіти до небес. Дніпровські студенти здійснили перший в Україні успішний запуск надлегкої ракети на 6,5 тисяч метрів, а іншу спробували взагалі відправити до космосу. Старт здійснили на полігоні Павлоградського механічного заводу. Над втіленням своєї мрії хлопці та дівчата 3 факультетів і коледжу Національного університету Гончара працювали 2 роки. Розробники розповідають, не всі випробування були вдалими, але вони не здавалися. А останні результати надихають працювати далі, бо ж їхнє головне завдання – розробити ракету, яка доправила аналоговий супутник на навколоземну орбіту. Більше всього складнощів виникає при відпрацюванні двигунів. Це займає близько півроку. Напевно, із цих 1,5 року, які ми витратили на розробку цих ракет, півроку ми розробляли двигуни. Бувають і аварійна робота двигунів, і ми маємо забезпечити все ж таки надійну роботу. Також можна за допомогою надлегких ракет проводити різні випробування у сфері там, біології, географії, проводити якусь зйомку, якісь заміри, натуральні перевантаження. Історія розвитку у світлинах. В історичному музеї Яворницького відкрилася виставка «Обличчя нових громад». Вона про звичайних людей, які щоденною плідною роботою розвивають не тільки свої об'єднані громади, але й всю Україну. Успішність децентралізації через світлини розглядали і наші журналісти.
Освітяни, фермери, медики, спортсмени та підприємці – усі ці люди різні за професією. Однак їх об'єднує одне – бажання щоденно змінювати життя в своїх громадах на краще та розвивати Україну. Про це виставка «Обличчя нових громад», яка експонується в музеї Дмитра Єверницького. Довгий час вже працюємо з громадами, зокрема, Дніпропетровській області. Взагалі у нас зараз вже 10 областей в програмі, і ми працюємо більше 5 років. Виставка для того, щоб показати, хто саме творить зміни в громадах. Фотовиставка розповідає про перебіг реформи децентралізації. На 55 світлинах – активні мешканці сіл та містечок, які живуть і працюють в територіальних громадах України. На відкриття експозиції приїхали і безпосередні герої виставки, які зафільмовані на фотокартках. Серед них і поліцейський з Новоолександрівської громади Сергій Шлума. Дуже приємно, до речі, стати частиною цих світлин і частиною виставки, оскільки ми безпосередньо приймемо участь в житті громади. Як стали, це було для нас новиною, просто до нас приїхали в гості, ми завжди готові до гостей і так стали біля поліцейської станції, біля свого робочого місця, поруч з транспортним засобом робочим, сфотографувалися і бачите, який результат. Розказати відвідувачам виставки «Обличчя нових громад», хто ці герої та звідки вони – ось головна мета проєкту. Приїхала підтримати своїх земляків і пані Альона. Ну, я дізналася, що проходить така виставка в історичному музеї, це цікаво. Дізналась про те, що є представники нашої Новоолександрівської громади, взагалі з Дніпропетровської області відібрали тільки дві громади, це Новоолександрівська і Петриківська. Я горжусь своєю громадою. Герої фотовиставки «Обличчя нових громад» доводять, що децентралізація – одна з найуспішніших реформ в Україні. З боку обладміністрації намагаємося всіляко підтримувати ті проекти, ті ідеї, які виходять від громад. І у 2020 році було реалізовано 800 інфраструктурних проєктів на суму більше ніж 1 млрд 100 млн грн. В цьому році така робота продовжується. Виставка експонуватиметься в історичному музеї до 21 вересня. Далі продовжить свій шлях Україною. Дар'я Пшенична, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Мистецтво чи вандалізм? Щодня дніпрян зустрічають у місті все більше візерунків, картин та пейзажів. Вуличні художники беззупинно приховують кольорами буденність, понукаючи стріт-арт-хантерів гуляти містом і полювати за новими муралами. Усі стінописи різні. Є малюнки, що можуть стати в ряд із шедеврами, натомість інші зовсім не додають Дніпру ані барв, ані позитиву. Тож, як розмежувати красу та варварство, знає наша Анастасія Вільхова. Дніпровське мистецтво давно вийшло за рамки полотна. Роботи малювальників не тільки красуються по всьому місту, але й потрапили під приціл стріт-арт-хантерів. Це такі мисливці на вуличне ремесло. Вони шукають роботи художників на вулицях, фотографують їх та несуть у народ. Марія – одна із перших полювальниць на міський арт. Захоплюватися невеличкими малюнками почала у 2012 році. І за 6 років хобі стало приносити гроші. Зараз Маша не тільки пильнує за стріт-арт-новинками, але й читає лекції, де ділиться з охочими своїми знаннями. Мне всегда были интересны муралы, какие-то рисунки на стенах, надписи. Мне было интересно, что это за люди их делают, что их заставляет их писать, какие мысли за этим стоят. Та не всі стінописці хочуть бути відомими. Є графітчики, які малюють на об'єктах і таким чином наносять шкоду. І аби уникнути відповідальності, ховаються. Але у багатьох авторів є відкриті акаунти в соціальних мережах. Один із відомих місцевих муралістів – Тимур Левін. Він творить під псевдонимом Тімо. Роботи художника прикрашають Дніпро, Кам'янське та Петриківку. Одна з найвідоміших – українка на Сороказацькій вулиці. Чоловік, який займається іменно стріт-артом, він ніколи не буде рисувати на новому фасаді, в который вложили люди и силы, и деньги, и время. Если это старая стена, испорченная, не приведенная в порядок департаментом ЖКХ, которая просто вот в ужаснейшем состоянии, то я считаю, что эта стена даже нуждается в какой-то Не тільки візерунки, але й просвітницький стріт-арт красується на міських вулицях. «Слово на стіні» – унікальний літературний проєкт. Він відтворює цитати з творів дніпровських авторів. І хоча живопис носить повчальний характер, роботи команди «Слова» нерідко закрашують та псують. Люди намагаються боротися, люди чомусь борються з арт-проявами такими. Їм цікавіше гвалтувати це все мистецтво, цю всю культуру і замальовувати її, наприклад, наркотичною рекламою.
Чи легально малювати на вулицях? Це загальновідомий факт. Весь стріт-арт незаконний. Втім, в місті спеціально створили меморандум, щоб налагодити діалог з художниками, підкреслити цінність міського середовища і визнати вуличне мистецтво його частиною. У нього повинна бути свобода определена у художника. Тому він може рисувати. Вот согласно этому меморандуму он смотрит, где он хочет нарисовать, не нарушит ли он этот меморандум и все. В любом случае, мурал это не всегда украшает город. Да? Тут надо очень грамотно поступить. Дівчинка-переселенка Сфінкс, Янгол, Супермен. На міських вулицях наразі красуються до сотні муралів. Найвидовищні малюнки наче вітають сонячного гостей набережної. Там з 2017 року на будинках вздовж Дніпра замість напису КПСС живописний стінопис. Мені дуже подобається на Фрунзенському, там дуже красивий мурал. Їх не так-то і багато, але те, що я бачила, там дівчинка, по-моєму, з мороженим. Вона прикольна. Взагалі мурали мені подобаються. Ті, що є от на... Там, здається, на Фабра, чи як вона називається вулиця, красивий мурал. Я вважаю, що це добре, що вони є. Та найцікавішого, скоріше за все, ви не знайдете на головних вулицях. Тому починайте наново досліджувати власний двір і незнайомі райони, розглядати дахи і ходити таємничими стежками. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Новий сезон – нова концертна програма. У суботу всіх поціновувачів класичної музики Дніпра чекають у будинку органної і камерної музики. Цьогоріч для нього це вже 35-й концертний сезон, тому для глядачів готують сюрпризи і навіть обіцяють у новій програмі виконавців-органістів за кордону. За словами директора Дніпропетровського будинку камерної та органної музики, сезон буде насиченим творчими подіями, якщо не завадить карантин. На дніпрян та гостей міста чекають такі проєкти, як «Ігри Королівського двору», органно-фортепіанний концерт «Віртуози клавіш», «Ретро-класик Форевер» та «Музика лікує». Урочисте відкриття сезону 18 вересня у 18:00. Відкриваємося ми гала-концертом з найкращих проєктів будинку органу та камерної музики минулих сезонів. Далі ми традиційно працюємо неділю, програма «Домський собор» о 12-й годині. Гра в 4 роки, чудовий концерт, де наші органісти Ксенія Бєлікова та Олена Келлер дадуть яскравий концерт і музичне рандеву для поціновувачів різножанрової музики. Додому з медалями повернулися бадмінтоністи Дніпра. На міжнародних змаганнях у Харкові наші спортсмени Данило Боснюк і Євгенія Паксютова здобули бронзові медалі у змішаному розряді. На шляху до нагород представники Дніпровської школи бадмінтону перемогли суперників із України, Німеччини та Індії. Із новоспеченими призерами престижного міжнародного турніру зустрівся наш В'ячеслав Куліш. У чвертьфіналі змішаного розряду дніпровській парі Данило Боснюк і Євгенія Паксютова протистояли одній із фаворитів змагань – досвідчений дует з Індії. Проте бадмінтоністи з Дніпра показали характер і вирвали важку перемогу у двох партіях – 30-29 і 21-12. Це було незабутньо, діляться спортсмени. Впечатлення найкраще, особливо після гри з індусами, коли ми грали за ВХ-4. В первой партии мы выиграли со счетом 30-29, то есть это максимальный счет. Нам повезло, что Даня добил соперницы в глаз, и мы забрали последнее очко благодаря этому. Ну а дальше вторую партию стабильно выиграли. Далі на півфіналі стадії змагань дніпряни зустрілися з бадмінтоністами із Німеччини. Гра була рівна, проте на вирішальну третю партію не вистачило сил, зізнається Данило Боснюк. Впечатлення оставились двоякі, тому що багато чого вийшло. Ну, проіграв одиночку за виход в 4. Вот, но зато в міксі попав в четверку сильніших і програли в упорній боротьбі за вихід в фінал. На міжнародному турнірі у Харкові дніпровські бадмінтоністи змагалися із представниками країн, які вважаються елітою світового бадмінтону – Малайзія, Індія, Німеччина. Тому бронза у міксі – це не тільки досягнення, а й безцінний досвід, кажуть тренери. Порадував Даня Боснюк, показав хорошу ігру. Да, він програв індусу, який став перший. Ну, игра была очень хорошая, и он замечательно сыграл и микс с Евгенией Паксютовой.
Поэтому эти две категории, конечно, нас очень порадовали. Проте спортсменам ніколи спочивати на лаврах. Не встигнув повернутися з одних змагань, бадмінтоністи почали підготовку до нових випробувань. Вже за тиждень Данило Боснюка і Євгенію Паксютову чекають міжнародні турніри у Польщі та Франції. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». Дніпровські спортсмени знову запалюють в Європі. Так, у Туреччині на етапі Кубка світу зі спортивної гімнастики срібну медаль завоювала вихованка міської дитячо-юнацької спортивної школи Єлизавета Губарева. А дзюдоїст Євген Гончарко виборов бронзу на особистому юніорському чемпіонаті Європи. На змаганнях у Люксембургу 18-річний спортсмен здобув медаль у ваговій категорії до 66 кілограмів. Це його перша серйозна нагорода у кар'єрі. І на сам кінець корисна інформація. Від завтра, 15 вересня, з 9:30 у Дніпрі тимчасово змінить свій маршрут 12-й трамвай. Це пов'язано із ремонтом підпірної стінки на перехресті вулиць Святослава Хороброго та Короленка. На цей період електротранспорт рухатиметься за маршрутом завод металовиробів вулиця Ігоря Сікорського. Реконструкцію планують завершити до 5 жовтня. А я на цьому прощаюся, бажаю затишного сімейного вечора і нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим та нехай щастить!